Короче, звичайний день, мама на кухні там що-то ріже буряк на борщ, рубає м'ясо, забігає її маленький син років 5 в кухні, каже: «Мама, мама, там в спальні кальмар, кальмар!» Вона каже: «Іди нахер, який в спальні кальмар, ти що гониш, що не рухай мене, я рубаю м'ясо». «Ні, мам, там величезний, здоровий кальмар, там відстань мене, синок, я от м'ясо, борщ, тато прийде зазлий, дасть в голову». «Ні, мам, біжимо, там кальмар, кальмар». Коротше, мама кидає, все, де кальмар? Заходить в спальню, дивиться, на підлозі лежить бабуся, ноги такого розкинула, труси вивалились, ну то все видно. Мама каже: «Та синок, та то не кальмар, то бабуся на піся». «Та, а на смак як кальмар». Тепер ти маєш сказати, підписуйтесь на наш канал. Коротше, підписуйтесь на наш канал, всього найкращого. Бля, бляй тобі. Тому що ми потім робити, бля.